не зовсім характерний для джазу інструмент, але я думаю, що вам сподобається. І перший твір, який я виконую, сьогодні буду в основному авторські композиції виконувати. Дуже цікава історія, пов'язана з першим твором. Він називається «Імпровізація на тему «Розпрягайте, хлопці, коні». І завжди такі дуже кумедні випадки, тому що глядачі, слухачі після виконання, як правило, питають, а де саме тема ходить? Де тема? Хлопець, що ти там розказуєш? Ну, я вам скажу, що тема в цьому творі, вона близько 8 разів. Отже, розпрягайте, хлопці, коні.